Водій із Румунії Костянтин у своїй вантажівці посеред дороги живе вже майже тиждень. П'ять днів. Важко, змучились. Ши. А Роман із Хмельниччини завбачливо запасся домашньою їжею. Про черги на кордоні чув від колег, але змушений їхати саме цим маршрутом. Вам ще 4-5 днів до кордону? Ну, 4 тут точно. Їжі вистачить вам? Вистачить. Так, ми з собою взяли. Довжелезна колона фур розтяглася на понад 30 кілометрів від міжнародного пункту пропуску, що веде до Румунії, Болгарії і Туреччини. Замість звичних годин далекобійникам з усієї країни, румунським та турецьким водіям, щоб довести вантаж, доводиться простоювати у черзі тиждень. Порти закриті. Все ж везуть на колесах. Скільки ти забереш такою машинкою? 20 тонн. Все. Не справляється, ну, просто, я ж кажу, малий, не розраховані ці кордони на такий великий потік. Просто все займає час, поки оформлення документів, перше, друге, ну, наша границя, потім друга границя. Черга вантажівок зайняла цілу смугу міжнародної траси із жвавим автомобільним рухом. Через це водіям іноді доводиться виїжджати на зустрічку і бути украй пильними, щоб розминутися з авто навпроти. Постоянно ця пробка, і вона мішає в рухі. У далекобійників здають нерви, коли їхні ж колеги вдаються до хитрощів, оминаючи чергу, кажуть представники асоціації перевізників. Тут порахували, наразі вимушено простоює до 1000 фур, і бізнес через це втрачає. Він за цей період, що він стоїть, він має можливість проїхатись в Болгарію, я беру Болгарію, розвантажитись, завантажитись і бути вже на півдороги назад. Тобто, якщо ми можемо робити в місяць, наприклад, 4 ходки, або, ну, 4 можна робити при нормальній роботі, то ми робимо 2, півтори. Вантажі пропускають нон-стоп. Збільшили штат і виділили окремі смуги для бензовозів та вантажів, які швидко псуються, кажуть митники. Вони запевнюють, роблять усе можливе, щоб підвищити пропускну спроможність. Проте від початку війни навантаження на пункті пропуску зросло утричі. Українська митниця працює на всю силу, затримок немає жодних. Ну, на жаль, наші колеги з Румунії не справляються, тому що і кількість інспекторів у них менша, і територія набагато менша, аніж у нас. І плюс контрольні функції інших контролюючих органів, які на кордоні, маю на увазі ветеринарні, фітосанітарні заходи, не займають певний час. На кількох пунктах пропуску із Молдовою ситуація не ліпша, кажуть водії. Альтернативою може стати реконструкція 2 міжнародних пунктів довгобудів на кордоні з румунською стороною. Кабмін вже виділив 115 мільйонів гривень. Тож планується, що додаткові пункти пропуску вантажів до Румунії, Болгарії та Туреччини таки запрацюють до кінця осені. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.